Знаєте, в Україні дуже сумна статистика стосовно розлучень. 75% пар за перші 5 років шлюбу розлучаються. Але останнім часом психологи наполягають, цей синдром розлучень можна вилікувати за допомогою партнерських стосунків, тобто стосунків, у якому кохання, почуття не на першому місці. І зараз ми будемо розбиратися у цьому. Так що ж обрати? Палке кохання або надійні стосунки без пристрасті? Над цим міркує наша гостя Ірина, вона зараз про все сама розповість. Зустрічаємо. Здравствуйте. Вітаю. Проблема в том, что я окружена вниманием двух мужчин. Боже, яка проблема. Вибачте, я поясню одразу, чому я жартую і, може, буду трішечки жартувати, бо більшість дівчат, все ж таки, за статистикою, мають трішки іншу проблему. Нема чоловіка, так? А тут проблема полягає у тому, що багато чоловіків чи скільки? Ні, немного. Так, двоє. Слухаю. С одним у меня отношения уже 2 года, и это правда страсть. И это страсть на фоне конфликтов, скандалов, недоразумений и нежелания строить дальнейшее будущее вместе вдвоем. С его боку? С его стороны. 2 года, и хочется развиваться дальше, и правда хочется семью, детей, уют. А вам сколько роки, вы? 28. Инший человек есть еще в вашем жизни? Да, есть человек. Я считаю, что он мне друг, но я чувствую, что он хочет чего-то больше от меня. А он не каже? Просто ви відчуваєте, чи були розмови? Ну, як, натякає. Він постійно говорить про дітей, про сім'ю. Це дружба чи все ж таки якісь більші? З моєї сторони, це тільки дружба, тому що я не приверженець змін. І що саме ви хочете отримати від нас? Яку допомогу? Я би хотіла услышати від вас совет. Що все-таки збирати? Надіжність? Либо вот эту страсть и эмоции. Я б ніколи не поєднала своє життя з людиною, яка не хоче, скажімо, на мені одружитися, там, ну, в вашому випадку. Як Людмила Марківна, пам'ятаєте, да? Любите ли вы этого человека? Яка така любов? Дело в том, что люблю, я его люблю, правда, но нет стабильности в отношениях. Ви в ньому не впевнені? Нет. І особливо це відчувається через те, що у Іри є можливість поспілкуватися зі справді надійним, доброзичливим чоловіком, який її шанує і, напевно, любить. А якщо він не виправдає ваших сподівань стосовно інтимного аспекту, ви ще його не знаєте? Ні, не знаю. Спокійно. Психологи наполягають на тому, що існують партнерські стосунки, які ґрунтуються не лише на оцьому запальному. Я впевнена, що у наших гостей є що сказати з цього приводу. Ось, наприклад, красуня Іванка Гончарук, переможниця 8-го сезону проєкту «Холостяк». Стосовно отаких стосунків, яка в тебе думка, Іванко? Я дуже ціную в чоловіках оцю надійність. І для мене важливо, щоб чоловік обов'язково був справжнім татом, справжнім чоловіком. От в мене був такий досвід, коли ми були друзями. Ну і, власне, все настільки добре, я думаю, що чому б не спробувати? Це все-таки впевненість в майбутньому і все, і я спробувала. Певний час ви спілкувалися як... Як пара. Була симпатія, однозначно, не буду заперечувати, але кохання не з'явилось. Може бути коханий чоловік, друг, але це не може функціонувати одне без одного. Бачиш, все ж таки кохання, Іваночка, так? Так, так, так. Звісно, звісно. От Євген, напевно, має іншу думку. В этой темі все-таки я теж смотрю з точки зрения своєї професіональної деформації. Надо подойти к тому, который существует, которого любиш, і просто задати йому прямі вопроси. Мені кажется, ти немного коко. Можеш ли ти це исправить? Он скаже или да, или нет. Если он исправит, окей, продолжайте дальше. От така поведінка притаманна якраз людям у партнерських стосунках. Ви знаєте, як чоловіки не люблять оцих прямих запитань, як ви сказали, Женя. Один сакраментальний вопрос. Ну, що ти себе думаєш? Не треба його садити в крісло, садитися перед ним і говорити, ну що, давай. Які запитання, яким чином треба поставити, ми дуже скоро дізнаємося, бо у нас психолог Анна Просвєтова, яка, напевно, знає, чим допомогти Ірині. Ганна, іди до нас, будь ласка. Я зараз пропоную поспілкуватися з моєю подругою, приятелькою Кароліною, яка мешкає у Польщі вже багато років. Так. Вона у партнерських стосунках теж багато років. І подробиці зараз розповість. Добрий день, пані Надю та шановні гості студії. Привіт, Кароліна, будь ласка, розповіси нам свою історію. Моя історія надто бурхлива і триває вже багато-багато років. Познайомилися ми в середній школі, навчалися в одному класі. Разом росли, мали спільне коло друзів. Проте це були дещо незвичні взаємини, яким дивувалися всі наші знайомі.
Річ у тім, що до появи спільної дитини ми не наважувалися жити разом. Коли ж виявилося, що я вагітна, вирішили з'їхатися. Ми дуже добре знали одне одного. Вивчили усі звички та заморочки. Відчували, коли були не у формі і коли треба оминати 10-ю дорогою. Але й бачили вже після стількох років, коли комусь з нас були потрібні підтримка і банальні обійми. Завдяки тривалості такого нашого зв'язку, а це вже, власне, 16 років, ми спромоглися створити для нашої дитини дім, хоч при цьому і не були подружжям. А як же ж кохання? Найважливіше у стосунках – саме дружити, адже кохання досить швидко згасає. І ті емоції і метелики в животі стають рутиною, і вона найчастіше нищить наші взаємини, у яких немає дружби. Якщо ж ми дружимо, хочемо допомагати одне одному, лише тоді, я вважаю, це справді має сенс. Дякую дуже, Кароліна! Рада була побачити! Дякую дуже! Дякую! І вам спасибі! Завжди рада допомогти! Насправді, нічого страшного в тому, що люди базують свої стосунки на домовленості, насамперед, немає. Адже партнерський шлюб, він не виключає емоційних якихось стосунків, почуттів. Слухай, а оці партнерські стосунки – це стосунки за розрахунком, як раніше колись були? Скажіть, будь ласка, невже будь-який шлюб не є шлюбом за розрахунком? Якщо дівчина виходить заміж, вона розраховує на те, що її будуть кохати, будуть про неї дбати. Розраховує вона на це. Чоловік, коли одружується на жінці, він розраховує, що вона буде дбати про нього, про дітей. Розраховує. І насправді ми вже поговорили трошечки з Іриною. Я зрозуміла її ситуацію і скажу вам, що я вже поговорила із її двома друзями. Так, так. Є певна кількість запитань, на які вже відповіли хлопці, і в мене є їх відповіді. Я хочу ці питання поставити тобі для того, щоб зрозуміти, хто з них більш підходить тобі за світоглядом, і з ким із них, можливо, будуть в тебе більш щасливі стосунки. Цікаво. Тобто після цього тесту Ірина зможе прийняти рішення просто тут? Я сподіваюся, що він їй допоможе так в цьому. І це буде буквально через кілька хвилин. Не пропустіть. Вирішується доля дівчини і двох чоловіків. До речі, друзі, якщо ви хочете розібратися, які стосунки для вас партнерські більше підходять, або лише за пристрастю, беріть папірці і відповідайте разом з нами. Головна мета цього тесту – подивитися, наскільки без підказок будуть співпадати думки людей. Отже, перше запитання. На твою думку, хто в сім'ї має заробляти більше? Однозначно чоловік. Ми дивимося одразу відповіді чоловіків і потім йдемо до наступного запитання. Гарні хлопці. То це вони! Нарешті ми їх побачили. Мужчина завжди має рулити це в будь-якому випадку. Ну, однозначно в сім'ї має заробляти мужчина. То є хто? Це Вадим. Вадим, я так і хотіла сказати. Дивіться, який погляд. Самовпевнений такий. Знаєш, ти запальна, Оля. Власник. От він власник. Наступне запитання. А на що ми витрачаємо зароблені гроші? Путешествия, нові емоції. Це важливо, поки молоді, потрібно кататися. Давайте послухаємо, що сказали вони. Я, як чоловік, який ніяк без природи, путешествий і так далі, всегда буду подтягивать и вторую половину в это дело. Заработанную копейку нужно вкладывать в что-то такое стабильное, да, то, что можно щупать, ощущать. Как недвижимость, как техника. Где она? Движимость. А где она, та стабильность? Тобто я постоянно что-то таке чую, какие-то маленькие прояви, а потом ничего нема. Отже, таке запитання. Чи збираємося ми народжувати дітей? Якщо так, то скільки їх буде? Я б хотіла двох, але якось так, щоб одразу. Я би хотіла мати двох дітей. Причому перша дівчинка, другий мальчик. Так, хотілося б мати дітей. І по класиці двоє, мальчик-дівчинка. Ти диви, схожі відповіді. Схожі. А хто ж тоді буде передусім відповідальним за дітей? Ну, вдвох. Это даже не 50 на 50, это 100% еще одна как бы, вместе. Ну, за детей, мне кажется, это должна ответственность нести мама. Ти будеш відповідати, сонечко? Тягнути все сама на собі. Несподівано для мене. Вихідні та свята ми будемо проводити вдома або ходити в гості до родичів і друзів. Однозначно ходити в гості. Дивимося відповіді. Однозначно це будуть якісь поїздки. Мені хотілося б всі вихідні проводити в компанії. А ось вже більш інтимні запитання у нас. Скільки разів на тиждень мають відбуватися інтимні стосунки?
Що на тиждень? А чого не на день? Ну, якось там статистику підрахувати можна. Цифри якісь. 17! Кожен день, кожен ночь. Хороші апетити. Ну, часто, в общем. Дівчино, у вас хороші апетити. А зараз подивимося на апетити хлопців. Считаю, що сексом необхідно займатися, ну, кожен день або хоча б через день. Можна кілька разів в день. Утром, вечором. Чим більше, тим краще. Бачите, у них є щось спільне, що взагалі мені підходить. Наступне таке ж цікавеньке запитання. Чи готові ви йти на експерименти, які вам не до вподоби, але заради партнера? Треба пробувати, але все-таки є якісь межі, ну, для мене. Та що вони такого можуть запропонувати? На нормальні хлопці. Але вночі вони перетворюють себе, являються. Да, я думаю, що готов. Я даже не знаю, что это должно быть, чтобы мне не понравилось. Ну, возможно, если это мне не понравится, мы не будем этого повторять. Все чоловіки полюбляють експеримент. Чи змогли б ви сказати своїй другій половинці, що вас не влаштовує в ній? Не хотілося б приносити боль, біду. Я не знаю, наверное, не смогла б. Сделать из этого какой-то комплекс – это то, чего меньше всего хотелось бы. А смысл? Смысл это все скрывать? Если что-то не устраивает, это видно даже по лицу. Оно рано или поздно все равно выплывет. Лучше сказать, чем затаивать. Тут у вас відповіді співпали з вашим другом, але треба розуміти, що якщо ви будете обоє мовчати, то криза в стосунках неминуча буде. Так. Ну і дуже важливе запитання. Чи змогли б ви зрадити своїй половинці? Ні. Чисто теоретично, наверное, мог бы. Если мы будем уже в отношениях и у нас будут дети, то, наверное, это уже табу на измену. Всі чоловіки теоретично готові до зради. Ну, да, вони... Але не всі про це чесно говорять. Коли людина говорить: «Я та ніколи, та ні за що». Ну, якось це, ну, так, не дуже чесно звучить. Відповідь Максима хороша. Угу. Наступне запитання: чи зможете ви вибачити зраду? Хто ж знає? Скоріше всього, да, ну, ні, не знаю. Обставини, більше, да, дуже, да, важливі обставини. Від обставин. Давайте послухаємо. Ой, не знаю, наверное. Я очень большой собственник, ревнивый. Нет. Я нет. О, ты. Максим. До побачення. Я ж на початку сказала, що він власник. Да. Аня, які висновки ми і наші глядачі, які теж відповідали для себе на ці запитання, можемо зробити? Давайте я, по-перше, скажу просто коментарі щодо побаченого, а потім я вам скажу цей рахунок. Намагаюсь. По-перше, Максим, за його обличчям, за його мімічними реакціями, можу вас запевнити, він був більш чесний в своїх відповідях. Вадим на деякі запитання відповідав так, як вам би хотілося почути, а на деякі питання, коли він говорив чесно, то ми просто зрозуміли, що ці відповіді не збігалися з вашим ставленням. Отже, до результатів з Вадимом всього лише 4 спільних такі точки опори, розбіжні погляди на сімейні відносини, на батьківство, на якісь там побутові справи і таке інше. Питання у цьому тесті поставлені таким чином, що якщо співпадають відповіді, то у людей можуть бути міцні стосунки. До цього ми так, витримали. Звісно, так. А особливо в цьому випадку ми бачимо, що у вас із Максимом співпадають погляди і в побутовому плані, і в вихованні чуттєвому, і дітей. В вихованні дітей, і в матеріальних, і в питаннях, як проводити дозвілля, як проводити свій вільний час, і в інтимних питаннях. Ага. Вам треба хоча б дозволити собі замислитися про це і дати йому, можливо, шанс. Я вже замислилась, насправді. Який там замислилися? Який там шанс? Ми знайшли ідеального чоловіка тобі. Все співпадає. Я дам шанс своєму другу Максиму. Справді.